правда чи брехня. Що відбуватиметься в цьому раунді? По одному учаснику з кожної команди стаємо на ось цю трибуну і починаємо розказувати про себе якийсь факт. Це може бути правдивий факт або вигаданий. Учасник навпроти вислуховує цю історію і визначається, правда це чи брехня. За кожне влучання – один бал. Сама показую і вас запрошую по черзі. Давно в мене не було, знаєте, романів, про які би писала жовта преса. Ой. Тому так. Роман, ну, Нікіта Міщиряков. А пішли на трибуну. Бреши, як в останній раз. Чи каже правду? Це що? Не ходи по помитому. Ми з тобою давно знайомі, але ми не бачилися з тобою, напевно, рік точно. У мене з'явилися нові вподобання. І я роблю величезні успіхи у спорті. Правда чи брехня, що я можу зробити сальто назад прямо з цього п'єдесталу? Давай так, і приземлитися на ноги, це важливо. Лесь. Ти дуже талановитий, але сальто назад – це ж дуже складно. Це тільки перша половина сальто дуже легка. А другу половину треба, ну, прям готуватися. Я думаю, що це брехня. Добре, дякую. А можна, будь ласка, інвентар? Давай, Леся, ти можеш? Давай, Леся! Покажи! Покажи, Лесь! Леся! Леся! Давай! Леся! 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 Взагалі це правда, але не сьогодні. Мене щось просто защемило позвонок. Правда? Я можу, це правда, це правда. Твоя історія. Знаєш, людей, які ходять у вісні і розмовляють, ось, я така людина. І якось я у вісні, я вийшов на балкон і переліз на суміжний балкон до сусідів. І там мене вже розбудили. Ну, брешеш ти так, імпровізаційно, я б сказала. Це брехня. Одного разу я прокинувся від того, що мене розбудили. І я стояв на ногах, і це була мама. Мама мене запитала, а ти куди? І я їй уві сні відповів, я йду до друзів. Я буду сьогодні танцювати. Мама сказала, давай ти завтра підеш до друзів. І вона повела мене спати. І я дійсно ходив і розмовляв уві сні, але історія з балконом, ну, трошки прикрасив. Це правда. Правда, ти серйозно? Блін, я тобі навчилася робити сальто. Краса, ти молодець! провів. Мужик. Ну це було, знаєш, це було непогано. Це був окремий випуск. Далі наступні учасники. І я запрошую на цей п'єдестал Анастасію Гонцул. А ви кого? Запрошу себе. О, не пересікались. Мужик, ні, ну там мужик. Ну, це він хитро. Привіт. Привіт. Одна тут? З дівчатами. Кажи ти. Мені було 13. Батько дуже не хотів, щоб я пила або цигарки курила. Він запропонував мені такий спір, що якщо я до 18 років не спробую алкоголь або куріння, він дасть мені $1000. Це правда. Так швидко. Я десь це розповідала? Ні. А це правда? Тоді точно правда. Це правда. Прикольно. То ти заробила $1000? Так, я виграла. Добре. Чи правда, що я колись працював експертом, який відрізняє справжні жіночі груди від силіконових? Я думаю, що це брехня. Певно. Так. Ну добре, бо це правда. Що?
У 2016 році я знімався в проєкті на новому каналі. Він був про, типу, любов жінки до себе. І там була рубрика, де я з іншими хлопцями мали визначити, чи справжні груди у дівчини, чи силіконові зроблені. Вітаю. Вибачте, дівчата. Ну, це дивний факт, це дивний факт. Зате у тебе $1000 від батька. Да. Бала немає, зате $1000. А зараз я відряджаю Олександру Заріцьку. Ура! А кого до мене? У нас НЛО йде. Ой, на десерт у нас залишається. А чого ви чекаєте? А чого ви його залишили на мене? Дякую. Будь ласка. Привіт, привіт. Сашка, ти крута, ти молодець. І так далі. Починай. Колись давно... Бреша. У 39-му королівстві. Коли я жила в Харкові, це моє рідне місто, хто не знає, і в мене було модельне агентство. Там були заняття по модельній ході, там були танці, давай, там придумай. Було акторське мистецтво. Ну, коротше, там було все, дефілія, там все таке. Судячи по твоїй історії і як ти гарно знала, що в тебе було в твоєму модельному агентстві, мабуть, ти була або дуже-дуже хорошим бізнесменом, або в тебе не було такого бізнесу. Я думаю, що це брехня. Мені було років, мабуть, 20. І ми з подружками відкрили модельне агентство. Я просто відповідала за акторську майстерність. І в мене були реально заняття з дівчатами. Це агентство пробуло десь 4 місяці, але це правда. Так, а що, ти сказав, що брехня? Акторська майстерність, бачиш? Ну, молодець. Обманула. Я повівся. Харків, так? Да? Харків. З який ти університет закінчив? Ярослава Мудрого. А я, наприклад, закінчив інший університет. КНУКІМ. Київський національний університет культури та мистецтв. Чи правда, що Михайло Михайлович Поплавський настільки втомився від мене і настільки я його роздратував, що він дав мені ляпаса? Мені здається, що це може бути правда. Це правда. На факультеті тіктоку все могло відбутися. Це правда. Я так і думав. Нічого, нормально. Так я сказала правда. А, ти сказала правда? Да. І насправді, знаєш, він міг зробити ось так. Він зробив молодець ось так. Молодець. А факультет тіктоку – це єдине, де можна бити. Можна зараз. Нікіт, а як це трапилось? Розкажи, в подробицях. Під запис, так. Молодець. Під запис, давай. Це було для контенту. А до речі, цей TikTok зняв 2 мільйони переглядів, зібрав. Це було смішно, але не дуже смішно після удару. Закривають цей раунд два прекрасних учасників, ну одна так точно. Даша Кубік. Це я, всім привіт. І Нікіта Алексєєв. Не забудь. І Микита Алексєєв. Пам-пам-пам-пам. Тебе правда чи брехня? Так тому й скажу. Ось цей короткий проміжок, коли ви йдете за руку, завіруситься. Ось цей тіктокі 70. І там будуть такі едіти, знаєте, типу, ти розпочнеш. Давай. Чи правда ти думаєш, що я зламала ногу в своєму житті, коли бігла їсти? Ага, правда. Що правда? Це правда. Скажи ні. Що правда? Який же ж ти? Я навчалась в харчовій академії одеській. В дворі було барбекю-шоу. Харчова академія, барбекю-шоу. Барбекю-шоу, так, харчова академія. І я чекала 4 години, щоб прийти і трошечки, як студент, трохи поїсти. Але я не пішла, а побігла, спотикнулася, зламала ногу. Барбекю не було, шоу було. Ну все, така історія. Да, добре, окей. Чи правда, що я був банківським працівником? Ну, я думаю, що це брехня. І це... Тришам! Прогрес!
Просто я би тобі, я би просто не довірила, тому... А що ти працював там? А що ти розколився? По-перше, я тобі розповідав цю історію, це по-перше. Реально? Ні, ну ладно, я жарт... Ні, це жарт. Я був студентом, от, і приходив в кол-центр, і це була така аутсорсингова компанія, там треба було робити різні пропозиції, телефонувати. Ми перемогли, хлопці, не чую овації. Блін, дуже прикро. Вибачте, будь ласка. Який ти. Це сталося так, як мало стати. Пане суддя, раунд зіграно. Що скажете? Власне, у нас нічия. 2-2. Але є питання до сальто назад. А які питання є? Лесь Іванівна, от знаєте, от коли ви зможете... До сих пір було зробите пояснити. Сальто, не і виживете, так. От тоді я вам зарахую бал. Давайте так, я роблю шпагат, і ви нам зараховуєте. А пане суддя, візьму на себе відповідальність. Ну дійсно, чого? Ми ж не перевіряємо там, чи ясно вида. Дівчина в сукні, давайте все вирішить дивоглядки. Давайте так, торгуватися так торгуватися. Спочатку шпагат від Олександри, а потім дивоглядки. Ура! А ну давайте. А ти можеш? На подіум, будь ласка. Давай, давай. Мені сказали, якщо не виграю, додому не повертатись. Браво! Супер! Леся Іванівна, дивіться уважно. Це могли бути ви після сальто назад. Але ви знаєте, хлопці, зокрема Роман, справжній джентльмен. Добре, я не проти. Нічия! Дивоглядки! Ми не можемо зараз програємо собі! Я теж про це подумала, після шпагату не можна взагалі програти. Енлео та Настя! О, Настя, це Лев! Настя, іди сюди! Настя! Настя! Як ти, яка стратегія? Ну, я не знаю, яка. Дивіться! У тебе як взагалі? Очі не сліжаться? Не сильно втомились тебе очі? Я програв, чесно скажу. Власно, тому я зробив висновки. Дуже-дуже сподіваюся, що буде не так, як минулого разу. Ну, чесно, я так ще не нервувала. Це молодець, витрималась, витрималась. Привіт. Привіт. Ваше завдання, та ви знаєте. 3, 2, 1, почали! І це диво. Просто тримай, Лео. Просто тримай. Оп-оп, Настя, було. Настя! Було. Та чолка в очі полізла. Які правила цього конкурсу? Мені волосся попало в око. Давайте за так, якщо Даша зараз сяде в шпагат, у нас будуть ще дивоглядки. Так я не вмію. Давай, кисну, ні. Значить, не буде. Ладно, давай, давай, давай. Головне, тільки не тисніть на неї. Окей, let's go. Давай, давай, давай. Даша, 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 Даша. Зламала ту ногу. Даша, я перепрошую, але ваш шпагат був ну майже такий, як сальто Лесі Нікітюк. Я перепрошую, але другий перелом ноги вам нічого не говорить? Ви знаєте, що це перемога кінця, чоловіків. Молодець. Заслужена перемога чоловіків. А ну до бар'єру пішов! Музики! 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 І це ж набагато приємніший бал. Я вперше в житті виграв в дивоглядках. Читай. Скільки відсотків жінок із задоволенням не працювали б, а займалися хатніми справами? Ох ви. А опитування якого року? Ну тут вже впирається все в самореалізацію, всі ці моменти. Я думаю, зараз це невеликий відсоток. Я думаю, що типу десь це приблизно 35-35. Я не зрозумів питання, у мене нічого не питає. О, кайфуй, кайфуй, Нікі. Ти готова вийти заміж і сидіти займатися хатніми справами? І багато грошей отримувати. Ти готова? Ні. Але це ми не готова. 15 би поставили. Та ні, 15. Маловато. Давайте 22 і все, да? І вже самореалізація. Давай 23. Минуле просто було 20. Да, і воно було переможним. Окей, переможна. Романчик. А? Романчик мій. Вже а що Романчик? А Романчик мій.
Просто Романчик нагадую. Тут не ведучий. Романчик, Романчик з тобою інше шоу вів. Тут я ведучий. Давай. 23%. 23%? Mm. Дякую, Богдан. Ла на екран. Кажуть хлопці, що 20... Чувак, ти що? Це було потужно дуже. А це рахується, типу, за X2 ми отримаємо 2000 гривень? Ні, не рахується. Так, ми отримаємо 2000 гривень. У нас є правила, за якими, якщо команда влучає безпомилково у відсоток, вона отримує не одну бонусну тисячу, а дві. Я вітаю чоловічу команду! За цей раунд вони отримують 4 тисячі гривень, взагалом в них 12 тисяч гривень наразі. Дівчат, 5. Чи ми переможемо? Саме 12 тисяч! Ну, поки що перемагаємо, принаймні. Ми можемо навіть набрати у фіналі все. Так вони навіть якщо два рази наберуть, воно нас не збіжить. Я дуже не люблю програвати, і це...